основний момент є, що організація релігійна зобов'язується не ввести української пропаганди і агітації. Погоджувати керівників, окей, виключно в форматі, щоб людина по базах, наприклад, СБУ не приходила як людина, яка має якісь там сепаратистське минуле, якісь заклики, якісь участь в якихось сепаратистських шабах і так далі. Окей. Тобто держава не призначає цих, а всього лише по одному з критеріїв погоджує. Тобто, якщо хтось, і тим більше, зараз ми мітинг Верховної Ради бачимо представників одної єдиної релігійної організації. Це Московський патріархат. В законопроєкті жодного слова про Московський патріархат. Тобто там це мається на увазі абсолютно всі організації, які теоретично можуть підпадати. Але істерика саме у Московського патріархату, тому що, можливо, їм складно було договір з таким пунктом насправді заключати і ризикувати там своєю реєстрацією, якщо їхні попи будуть продовжувати займатися там пропагандою в Московії.